Організатори, датська сторона, настільки вони якби вивернулися, і короткий басейн, але він був вщент заповнений, що само собою вже створювало ну неймовірну атмосферу, обстановку для того, щоб просто вигравати. Я не знаю, ну і саме в принципі ми з дружиною, дочкою і дівчиною сина їхали саме певно за цією золотою медаллю. Я виграв італійця, який виграв чемпіонат світу. Це моя досить довольний. Такі перемоги, звичайно, не бувають легкі. Звичайно, це робота всього клубу, який всієї команди, яка зі мною працює.